Робочий день пані Ірини розпочинається з музики. Її ранкові атрибути – кава, програвач та вінілова платівка. Я завжди ставлю, мої знають, коли звучить «Каліфорнія» ансамблю «Іглс», то всі знають, що Ірина прийшла, вона хоче послухати цю музику. І коли звучить «Патрісія Каас», у нас теж є, це моя улюблена співачка, то кажуть, о, Ірина хоче налаштуватися на якийсь такий красивий, хороший мотив. В секторі мистецтв Тернопільської обласної бібліотеки для молоді можна послухати не лише платівки світових та українських виконавців, але й побачити унікальну колекцію вінілів. Не кожна бібліотека може похвалитися тим, що є платівки. В нас, в нашому фонді, налічується до 8 тисяч платівок. Ну, ви знаєте, все старе, воно повертається, і воно завжди є в тренді, воно завжди є модне. Незважаючи на це, чи це мода, чи це вінілові платівки. А зараз повертаються ці вінілові платівки. Колись бабусі, дідусі, а можливо, де в кого і батьки, ходили на дискотеку, колишні танці, і танцювали під ці платівки. Зараз це повертається, діджеї дуже полюбляють використовувати ці вінілові платівки. У нас теж є в Тернопільські діджеї, які приходять до нас, беруть платівки. Вінілова платівка – це спроба втечі від сучасних технологій. Лунає ледь хриплий з дитинства знайомий звук програвача, і ти поринаєш у музику. Жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, дався задумав. А молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, дався задумав. Ой, соловію, веселенький пташку, летів Карпати рідну сторону. Там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси нову. Музичні гурмани знайдуть тут композиції гуртів Beatles, Queen, Pink Floyd та інших. Крім того, у відвідувачів є унікальна можливість взяти будь-яку платівку додому і послухати її на власному програвачі. Зараз частина колекції знаходиться в архіві. Працівники кажуть, що згодом усі платівки перевезуть у нове приміщення. Прийти і послухати улюблені композиції можна у будь-який зручний для вас час. Адреса бібліотеки – вулиця Полковника Данила Нечая, 29.